Слава Україні! Розпочалась 730-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 101 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 83 авіаційних ударів, здійснив 152 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи атакували територію України, застосувавши 31 ударний безпілотник типу «Шахет», 3 зенітні керовані ракети С-300, проти радіолокаційну ракету Х-31П та 2 крилаті ракети Х-22. Протиповітряною обороною знищено 23 ударні дрони в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Роздолівка, Веселе, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Ласточкине, Тоненьке, Костянтинівка, Олександрополь, Красногорівка, Курахове, Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар та Старомайорське Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 125 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили 5 спроб наступу в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку противник 14 разів атакував наші підрозділи в районах Тернів та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 16 атак противника в районах Андріївки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Торецька Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 10 атак ворога в районах Орлівки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де російські загарбники 43 рази намагалися прорвати оборону українських військ. На Новопавлівському напрямку підрозділи сил оборони України відбили 3 атаки противника південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 5 атак противника західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 5 спроб штурму позицій українських військ на лівобережжі Дніпра. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 3 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 4 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 логістичному хабу, 2 засобах протиповітряної оборони та 1 наземній станції управління БПЛА противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1000 російських окупантів, 3 танки, 37 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 32 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 36 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!